Я хочу продовжити розповідь Тетяни саме із того, що крім Чугаєвича, одним із перших фотографів міста був і Микола Пастернак або ж Пастернак. Але ж він був уже професійним фотографом. Мається на увазі, що він мав свій фотографічний заклад, який він відкрив 1869 році в Києві. Сімзен Січевський про нього говорив трішки в іншому ключі, ніж про Григорія Чугаєвича, що це людина, яка більше била на комерційний інтерес, ніж на художню цінність фотографії. В цьому теж був свій зиск, звичайно, оскільки він відкрив фотографію для отримання прибутку в якійсь мірі, і разом з тим в нього фотографії теж були досить цікавими. Ну і оскільки ми говоримо про візуальні джерела, як вони допомагають у тих чи інших практиках сучасного життя чи колишнього, ми зупинимося на одному із витворів Миколи Пастернака. Це великий альбом формату майже 1,70 м, який зберігається в фондах нашого музею. Ви бачите назву «Фотографічні види Київського дворця, 1871 год». Зробив ці види якраз Микола Пастернак. І отут ми говоримо, що це оригінали, оскільки вони зроблені фотографом, вміщені в паспорту, і майже кожен з тисненням, що це фотографія Пастернака. І, звичайно, цей альбом має і історичне значення, і практичне в тому плані, що коли реставратори в 1980 році розпочали реставрацію Маріїнського або ж колишнього царського палацу, вони теж використовували фотографії, не лише креслення, а й фотографії. Звичайно, такий вид царського палацу був відомий і розтиражований пізніше у світописі Стефана Кульженка, в його відомі Києва, і Демезера, але це вже були 74-ті, 75-ті і 80-ті роки, а от фото саме 71-го року, найбільш ранні, це фотографії Миколи Пастернака. Ви бачите, що коли відреставрували Маріїнський палац вдруге в 2018 році, то такі будочки ставили. Я не знаю, чи зараз вони там збереглися, але чогось поставили такого плану. І для нас цікаво, що огорожу цю теж повністю відновили з літерами МА. Марія і Олександр. Ви знаєте історію нашого Маріїнського палацу, що він був збудований за проєктом архітектора Растрелі, лише кам'яний перший поверх, а другий поверх дерев'яним, на прохання Єлизавети Петрівни. Потім другий поверх згорів, з того стояв в руїнах і відбудований був лише при Олександрі II в 1870-му. І зразу ж в 71-му році для київського фотографа Миколи Пастернака був от таке замовлення на фотографію всіх інтер'єрів. Ми піднімаємося по сходах. Я думаю, дуже багато хто із вас був свого часу у цьому палаці і знає, що майже повністю він був відтворений. І тоді в екскурсіях ми говорили, що якщо це пам'ятка архітектура, достовірно повинно бути десь хоча б до 15%, так там якраз більше 30% достовірного, що залишилось, і реставратори відновили і площини, і навіть світильники, і відповідно парадний зал. Ви бачите, прикрашений тут гербами Київської, Волинської, Подільської губернії, світильниками і меблі. Меблі відтворили реставратори таких же, як і були. Тобто ми бачимо зображення білого або ж парадного залу 1871 року. Зараз немає відвідування, а до війни цим займався Національний музей історії України, перед цим наш музей. І те, що меблі мають такого плану і відтворені, світильник ще свого часу Київський завод художнього скла із профілями Єлизавети Петрівни відтворив, і немаловажну роль в цьому відіграв, звичайно, і фотографії самого Пастернака.
Ну і амфілада приміщень на фасад, який виходить на парк нинішній Маріїнський, теж відтворена з порталами і малюнками дверей, повністю відтворені, так як і були на той час. І відповідно оця фотографія каміна з профілем Єлизавети Петрівни теж була відтворена саме за фотографіями 1982 році. І каміни діючі. Ну, по крайній мірі, коли ми водили екскурсії там в 2000-х роках, вони були діючими. От. Бачите, що тут немає для царського палацу такого вже дуже оздоблення чи дуже великих таких меблів, тому що цей царський палац не був величним чи тронним, чи так далі. Це була резиденція літня, коли приїжджала царська сім'я для відпочинку, для того, щоб піти в лавру, помолитися, подивитися, відпочити і їхати далі на відпочинок у Крим. Тобто ніяких таких дуже вже позолоти і дуже чогось помпезного серед інтер'єрів і меблів ви тут не побачите. Зелена вітальня, так сьогодні вона називається, теж майже повністю відновлена. На жаль, не вдалося відновити всі ці розписи, які робив італійський художник Каміло Аліауді, лише окремі із них, але більшість камінів і повністю площини і ліпнина відтворені саме от за малюнками фотографії Пастернака. Серед них і кабінет імператора. Не збереглося, на жаль, оці зображення улюбленої собаки Олександра II, то часто запитують, чому в парковому фасаді, де зараз леви, там були собаки. Ви знаєте, що Олександра II був ірландський сетер Мілорд, і от одна із, в нього дві собаки було, одна із цих собак зображена якраз тут на цьому, в кабінеті імператора. Ну, ви знаєте, можливо, цю історію, що коли окровавленого Олександра II принесли в покої в Санкт-Петербурзі на його, то мілорд вискочив і не зміг далі вти, його паралізувало ноги. Він помер потім. Ну, собаки, ми знаємо, вірні друзі. Це інтер'єр імператриці будуар, не відновлений, але відновлені повністю каміни із ліпниною, так як і були на той час. І ви бачите, що в інтер'єрах нічого такого лишнього, чи дуже помпезного, чи якоїсь такої ренесансної, чи меблів таких шикарних тут і не було. Ну і, звичайно, один із перших фотографій паркового фасаду. Це з сторони парку нинішній, це міський сад, раніше царський сад. І ви бачите, що з двох сторін тут на сходах фігури саме цього седера, собаки. А уже як зараз відновили, то там леви. Ви знаєте той скандал, який у 2018-му був у соцмережах, що відновили зображення цих левів. Вони взагалі невідомо на кого були схожі. Ну, тобто це вже, ну, була фантазія самих скульпторів і реставраторів, які під себе робили реставрацію. Ну, звичайно, і повністю не був відновлений ми знаємо царський палац, тому що під час Другої світової війни саме в центр потрапила бомба, хоча вона не зірвалася, але зруйнувала палац. Його трішечки підновили, лише перед 1500-річчям повністю відреставрували. І от саме як візуальне джерело фотографії Пастернака тут дали, ну, таку важливий момент. І серед них от ми бачимо, якщо Тетяна Борисівна нам показувала вид з царського саду, а це з сторони альтанки в царському саду на старе місто, то ми зразу визначимо, що це 1871 рік. Тут ми бачимо Михайлівський, але на Михайлівій горі, як тоді говорили, нема ще водонапорної башти. Вона в 1872 році. Тобто по деяким архітектурним спорудам ми можемо визначити час фотографії, навіть якщо не знаємо, який це рік, наприклад. От. Ну і, звичайно, в цьому теж є цікаві свої моменти. І з лівого боку, де знято і Труханів острів, і Поділ, але
на передньому плані, це те, що з альтанки зараз, на жаль, ну, вона не збереглася, але цим і цікаві ці фотографії, фото Пастернака, що вони зображують і лінію русла Дніпра, і всі забудову берегової лінії. Ну і одна із останніх фотографій – це із правого боку, це в сторону Аскольдової могили. Майже нічого там забудови, де оце паркова алея зараз, чи паркова дорога, там декілька будиночків. Потім це була дачна місцевість, Козловка, але це вже було в 90-ті, 900-ті роки. І вдалині ви бачите кругову цю церкву-ротунду Меленського святого Ніколая на Аскольдовій могилі. Зовсім абсолютно краєвид Києва нам і незнайомий. І про те, що це дійсно оригінали, от майже на кожному стояли отакий відтиск фотографії Н. Пастернака «Київ». І наступний, де вона спочатку була. Вона знаходилася, французькою мовою, знаходилася на Хрещатику в будинку Завадського. Це десь приблизно Хрещатик 5, потім він переїхав на Михайлівський провулок 14. Це щодо стосується діяльності фотографа Миколи Пастернака. Як згадував Сімзен Січевський, пізніше, коли виявилося великий попит на фотографії з видами Києва, то Пастернак успішно продавав навіть їх і невеликими розмірами, але намагався і без художнього, а просто зображення якесь, отримати найбільший зиск для цього. Це ми поговорили про фотографії як візуальне джерело, допомога при реставрації того чи іншого споруди в інтер'єрах. Існує, і я б хотіла розповісти коротко про іншого фотографа, який все, що стосується про його діяльність, можна сказати вперше. Перед нами фото вулиці Прорізної і реклама, яка знаходилась. Ви бачите, що це десь початок 90-х, 91-й, можливо, навіть і 92-й, але трамвайних ліній ще тут немає. Вони пущені були пізніше. І ось тут на розі Хрещатика йде реклама, фотографія Лазовського. Його фотографія, фотографічний заклад був відкритий в 1891 році. Тобто це фотографія десь 91-го, 92-го, можливо, років. Хоча в Києві він з'явився ще в 70-ті роки. І, на жаль, немає відомостей, де він отримав освіту як фотографа, в кого він був ретушером чи підмайстром. А оскільки він тут довго працював, то можна лише подумати, що він працював, можливо, у фотографії Висоцького, який мав два фотоательє – і на Лютеранській, і на Прорізній. Чому я говорю про Лазовського як того фотографа, де вперше щось у Києві було зроблено? От у 1891 році була велика негода в Києві, буря, можливо, така, як ми недавно це бачили, і купол Андріївської церкви постраждав. І для того, щоб його відновити, найняли підрядчиків, вони працювали декілька років, з 91-го аж по 95-й. Коли відкрили рештування, побачили, да щось не те. Похилений купол і взагалі все криве і не таке, як було. Негайно була створена комісія на чолі з Андріаном Праховим, куди війшов і художник Васнецов, і архітектор Володимир Ніколаєв. І почали думати, як же ж відновити те, що було до того, до цієї всієї події. Креслень, на жаль, вони не знайшли. І тоді Володимир Ніколаєв саме по фотографії Генріха Лазовського, який фотографував Андріївську до 1891 року, по цій фотографії розробив проєкт реконструкції. Це була перша в історії в Києві, от саме по фотографії зроблений проєкт реконструкції.
І це все було зроблено десь за 96-901 рік, який займався архітектор Єрмаков. На той час він був архітектором саме духовної консисторії. І ви бачите, що тут фото Адріана Прахова саме зроблене в фотоательє Генріха Лазовського. І саме Адріан Прахов настояв на тому, щоб Генріх Лазовський зробив фотографії розписів інтер'єрів Володимирського собору. Ми знаємо, що з 1883 року, коли Адріан Прахов очолив саме процес оздоблення інтер'єрів Володимирського собору, і цей процес був довгим, то з 94-го запросили Генріха Лазовського зробити це на пам'ять. І він дійсно це робив. Збереглися негативи на склі, от один із цих відбитків. Це, ну, умова підписання. Ви знаєте чудову роботу Василя Уляновського «Диво» про Володимирський собор, потім він видавав окремо ще статті, куди не війшли в цю книгу, про те, як проходив процес фотографування інтер'єрів Володимирського собору, що поставлено було перед фактом, що от уже в 94-му повинно відкритися, і немає у нас альбома, це треба обов'язково все зафіксувати. І тоді була укладена угода між комісією і Генріхом Лазовським, що він повинен всі негативи віддати комісії, зробити відповідні відбитки, фотографії і так далі. І йому було відведено місце, там певна кімнатка в Володимирському соборі, де він все це фотографував. Але ж він не робив не лише одні знімки. Цих ракурсів і знімків було декілька, і дублікатів. Негативи на склі зберігалися і в родині Прахових. І от уже правнучка Адріана Прахова, Ірина Адріанівна Прахова, дала нам в музеї відцифрувати негативи на склі. І, скоріш за все, що це саме фотографії Генріха Лазовського. От перед вами 94-й рік, коли ще будівельні оці всі прибудови і склади стоять біля Володимирського собору. Ну і, звичайно, безцінні – це фотографії 94-го року, коли Лазовський знімав за роботою художників-соборян. Портрет за роботою Віктора Васнєцова, коли він працює в Володимирському соборі, навіть на цих скляних негативах, ну, відцарапано там, що це 24 липня 1894 рік. Це і портрет Михайла Нестерова перед його роботами, які він зробив в самому в інтер'єрах собору. Ну і, звичайно, Генріх Лазовський був не лише фотографом і власником фотозакладу, але був і гарним комерсантом. Крім того, що він зберіг свої дублікати, він на цей час, уже на 901 рік, повністю на Хрещатику добудоване споруда отця за проєктом архітектора Гордецького. Це ріг Хрещатика і Прорізної. Хрещатик 28, Прорізна 2. І він відкриває тут свою фотомайстерню. Вже не в глибині і в флігелі, а прямо у цьому будинку. І якщо ми дивимося періодично київську пресу, він там говорить, що відкривається по-новому фотоательє, але спочатку в січні, перед лютим, він здає для, оскільки проходять контракти в Києві, здає свої всі ці споруди в фотоательє в оренду, ну, звичайно, щоб отримати якомога прибуток. Ви знаєте і про спогади, і про те, що писав і Федір Ернст, що контракти, починаючи з 1798 року, проведення контрактів давало шалені прибутки для киян. Кияни на Подолі з'їжджали в якісь хибари, тільки щоб здавати по великій ціні для тих, хто приїжджав на контракти. Ну, це найбільш масово було саме в 19 столітті. Але й не забуваємо, що контракти продовжувалися аж до Першої світової, і теж потрібні були якісь площі. І от Генріх Лазовський це використовував теж. Ну, і, звичайно, те, що в нього були дублікати, він скористувався тим, що видавав маленькі книжечки, більші книжечки, і от такий альбом.
альбом теж видав у Лодзі в 1896 році Київський Владимирський собор. Це крім того, що були видані великі дуже знімки із його підписами, із розмальованими, які збереглися, були піднесені імператорській сім'ї. Частина Василь Ульяновський знайшов в музеї-архіві нашому літератури і мистецтв. Деякі окремі великі фотографії є в документальному архівному фонді в нашому Національному художньому музеї. І більшість з них, таких великих фотографій, зберігається в приватному музеї «Духовні скарби України». І от на базі цих всіх він тоді в антикварі Василь Ульяновський написав велику статтю по цьому. Ну, крім того, і про фотографа Генріха Лазовського ми знаємо, що він вперше займався і як освітлювати, як розфарбовувати фотографії. За це навіть отримав велику нагороду і був признаний в Парижській академії мистецтв. І разом з тим він займався і фотомонтажем. Прикладом такого є от 904 рік. Якраз було 25 років діяльності Йосипу Покорному, а це був купець, який мав свої літографії, продавав паспорту для фотографій і фотоприладдя. В Києві був відкритий магазин на Хрещатику 43, і службовці цього магазину замовили Лазовському ось такий колаж, присвячений ювіляру. Це 904 рік, в 905-му в березні Генріха Лазовського не стало, але про те, що діяльність Генріха Лазовського наклала певний відбиток на подальший розвиток фотографії, це, звичайно, факт. І те, що збережено і по різних музеях є, я хотіла б доповнити ще тим, що у музеї, Національний музей «Київська картина-галерея» зберігається великий альбом інтер'єрів, фотографії інтер'єрів особняка Миколи Артемійовича Терещенка. І всі ці вони на великих листах і відповідним стисненням, що це собственність Лазовського. Ми можемо собі уявити, як виглядали ті чи інші інтер'єри в особняку Терещенка, де зараз музей Тараса Григоровича Шевченка. Чим цікаво, що його запросили, ну, буквально в той же рік. І він навіть сфотографував календар, де написано 903 рік і 19 воскресіння січня, день, дата, коли помер Микола Артемійович Терещенко. Тобто зафіксовані всі моменти життя оцієї великої родини, і все це зберігається в наших музеях, це можна і подивитися, і дослідити ті ж самі інтер'єри, і таке інше. Тобто, от два таких фотографа. І хочу повернутися до фотографа, який близький саме творчості Чугаєвича, тому що він і фотограф, і хімік, і художник. І це більш уже пізніший час, це Михайло Григорович Болотов. Можливо, вам це ім'я щось і говорить, можливо, ні. Ми всі тут трошки іншого покоління, а його перша фотографічна виставка була аж в 1962 році. Тобто ми це не можемо знати, знаємо тільки із наступних послідовників. І все історія повивчення його я хочу розпочати от з цієї літографії. Дуже чудовий зимовий Київ 1958 року, на якому зображений будинок на Грушевського, 14, з настроєм ця літографія і підпис 1958 М. Болотов. Михайло Григорович Болотов
відомий і фотограф, і це одна його художня робота. А в музеї історії Києва зберігається його портрет роботи відомої художниці Анни Крюгер-Прахової, 1946 рік. І те, що це для певного покоління киян була знакова фігура, ми, по суті, відкриваємо його заново. Тому що начебто і знали, що да, був такий фотограф, і що ми про нього знаємо. Виявляється, знаємо і багато, і не зовсім багато. Чому? В 1988 році музей вже працював, я маю на увазі музей історії Києва, Російський музей мистецтва, нині Національна картинна галерея, Київська картинна галерея, передала музеєві 104 роботи Болотова, фотографії «Види Києва» 1920-х років. Ну, спочатку думали якусь і виставку зробити, потім, поки їх описали, поки все склали, якось так воно все і трішечки й пройшло. Потім оцей портрет Болотова і роботу, оцю літографію, в 90-х роках принесла одна із друзів сім'ї Болотових, вона живе на Печерську, і передала ці дві роботи, і портрет Болотова, і декілька фотографій. Його самого 1951 року фотографія, і його дружини Ніни Мілітонівни Болотової. Ну і, звичайно, коли я зайнялася цією збіркою, і виявилося, що в нас більше 110 робіт Болотова фотографічних, розміром ті, які передав музей картинна галерея, всі вони оформлені як на виставку. І разом з тим виявилося, що в 62-му році, коли відкрилася ця виставка, то Віктор Платонович Некрасов, який на той час працював і журналістом в українській газеті «Радянське мистецтво і життя», опублікував велику статтю, присвячену саме творчості Михайла Болотова. На жаль, було відомо лише, що вони фотографи і працюють фотографами в Рентген-інституті. От де говорила Тетяна Борисівна, наскільки в нас візуальні і рентген. Ну і, звичайно, хотілося більше взнати і про самого Болотова. В колекції музею є от така фотографія поштової площі з діліжансом. Ну, от така на зразок маршрутки, яка ходила від Києва до Житомира, аж до 1919 року. І ця фотографія на звороті потрапила, написано, відомий такий знак «Старий Київ» Михайло Ліфшиц. Ви знаєте такого колекціонера, який збирав старі фотографії, книги, все, що стосується Києва. Свого часу ще в 78-79 роках, тільки на музей історії Києва утворився, у його нащадків було закуплено більше тисячі фотографій, і скільки ж, мабуть, і книг по історії Києва. І от в цій колекції і було фото Болотова 1900 року. Тобто фотографією він займався, виявляється, уже давно. Ну і було цікаво узнати, хто він і що він. Ну, в нашому міському архіві збереглася його справа студента Київського університету Святого Володимира. Виявляється, що він уроженець Херсонської губернії, народився в 1881 році в сім'ї військових, закінчив декілька років, навчався в гімназії Єлизаветграді, а потім переїхав в Київ. В Києві він навчався в 4-й і в Печерській гімназії, лише в 1902-му поступив в університеті, коли вже йому було 20 років, тобто вже досить солідним. Чому так пізно? Не знаємо, можливо, хворів. Але навчався він в університеті досить довго, з 902 по 911 рік. І в 911 він був виключений, оскільки за законом пройшов всі терміни перебування на навчанні.
Чому так довго він був? І з усієї цієї справи видно, що він поступив на юридичний факультет, навчався певний період, потім змушений був залишити, оскільки не міг оплатити навчання, потім знов поновлювався, тобто матеріальне становище було нестабільне. Потім десь в 908-07 році він із юридичного уже з 4-го курсу переходить на 1-й курс природничого відділення фізико-математичного факультету. Ну, пояснення, я думаю, таке, що саме в цей період в Києві найбільш активно проходила діяльність фотографічного товариства «Дагер». І коли його з 904-го очолив Микола Петров, викладач політехніки, то саме в Києві проходили дві міжнародні фотографічні виставки. Кожного року фотографічні виставки «Дагер». І от саме в 908 році, коли була міжнародна виставка, то серед тих премій, які отримували учасники цього товариства, в відділі наукової фотографії перше місце отримала Анна Шлейфер, це сестра архітектора Шлейфера, за рентгенні знімки. Це був великий подив і для киян, і для суспільства, що великої якості фотографії показують стан серця, стан легенів. І захоплення і такою технічною фотографією було досить поширене. Я думаю, одною з причин саме було те, що він повернувся на природничий, щоб познайомитися з цим. Не можу сказати, чи він закінчив цей університет, оскільки в 12-му році він подав знову прошення до ректора і разом з тим подав прошення до київського губернатора, що благонадійність з тим, щоб йому дозволили закінчити університет. Я надіюсь, що закінчив, оскільки потім, як писав Некрасов і згадували сучасники, він працював фотографом у рентген-інституті. Звичайно, треба подивитися ще матеріали рентген-інституту, але це обласний архів і поки що він закритий для нас. А з цих фотографій, які ми бачимо 20-х років, можна зробити висновок, що він був знайомий з усім культурно-мистецьким життям міста саме в 17-му, 18-му, 19-х роках. Це фото порталу фасаду Військово-Нікольського собору. І ви бачите залишки того, як більшовики в 18-му році бомбардували Київ, він це зафіксував. Не лише бароковий портал, але і оці сліди руйнувань. Військово-Микільський собор було, потрапило 35 снарядів. І я думаю, що все це відобразив в своїй книзі, відомій вам книзі Федер Ернст «Художественне сокровище Києва, пострадавши в 18-му году». Вийшла вона в 18-му році і була проілюстрована фотографіями ще одного відомого фотографа Аршинєвського Сергія Дмитровича, який в 20-ті роки був ректором фотографічного інституту у нас в Києві. Тобто становлення Болотова як фотографа, як саме об'єктом фотографії його стала київська старовина, було не випадковим. Це був і фантастичний розвиток Києва, який кінець 19-го, початку 20-го був центром фотографічної, розвитку фотографічної справи не лише на теренах Російської імперії, а у всій Європі. Про це признавали і європейські майстри, особливо творчість і діяльність Миколи Петрова. Ну і, звичайно, я думаю, що Болотов чудово був обізнаний із путівником Широцького, який вперше, як мистецтвознавець, подав опис пам'яток Києва і про те сказав, що найцінніше українського Києва – це українське бароко. А знатоком українського бароко на цей час сучасникам для Болотова був саме Федір Ернст, який в цей час, в 18-19-му, виходять його книги по бароко. Ну і, звичайно, звернення до саме таких споруд і було характерне для Болотова. Ну і по пам'яткам, от апсидна стіна Софії, зверніть увагу на світло і тіні, як начебто в 3D знято.
це 20-ті роки по Софії в колекції, і в ті, які передані Булатовим, більше 20 знімків по саме по Софії, як території на території Софії, так і інтер'єрів Софійського собору, мозаїк. Вони всі фотографії зроблені, я так думаю, що зроблені в 20-ті роки, а він готував для виставки, мабуть, в 50-ті роки. Вже були інші, можливо, умови відтворення фотографій, але ці фотографії, вони несуть собою заряд от такої енергії, освітлення і ворота Іллінської церкви. Їх декілька. Вибрані, ви бачите, він вибирав світло, як писав Некрасов. Для Болотова було важливо знайти точку зображення. Він міг декілька днів ходити вибирати, як світло падає, коли сонце попадає на той чи інший об'єкт. І це головне для фотографа. А друге, як це потім відобразити? Тобто точку знайшов, зображення є, а потім як це все відтворити в самій фотографії? Оце вже і являється от таким мистецтвом. Звичайно, були не лише в нього пам'ятки споруд періоду 17, 18 і раніших, і середньовічних, а й були споруди вже 19 століття, і зимові от такі фотографії контрактового будинку теж дають нам відчуття, ну, якщо не сучасності, то от відчуття того, що ви тут перебуваєте, саме в цьому середовищі. Контрактовий будинок десь 20-х років. І наступне фото – це частина Притисконікольської церкви. Ви бачите, він не дає повне зображення архітектури. Для нього важливі якісь елементи, деталі. І якщо ви звернете увагу, він фокусується на тому, що він піднімає світло із бруківки до верхів, як світло змінюється, до різних архітектурних моментів. І також, як і Чугаєвич, він не звертає уваги, якщо там хтось іде, людина чи так далі. Він звертає увагу на красу самих споруд. І, як писав Некрасов, інколи, дивлячись все це, хочеш це подумати, настільки це красиво, наскільки красиві наші ці, ну, сонячний годинник на території братського монастиря, він у нас збережений, є. Що я хотіла сказати, що фотограф, який дає зображення оцього сонячного годинника, в нас, ви знаєте, в Києві два сонячних годинника, зроблених з ініціативи французького математика в кінці 18 століття. Так от він зняв не просто так, а з циферблатом. Зверніть увагу, тут ще цифри стоять. 1823, тобто рік, коли поставили цей циферблат. Тобто людина не лише хотіла показати красу, архітектуру, але людина, яка знала історію і хотіла це все поєднати і зберегти в цих фотографіях. Ну і, звичайно, тут же інший сонячний годинник, але він його показав повністю в ракурсі фонтан Самсон із Архангелом. Ви знаєте, що тут був прострелений цей Андрій Первозваний, і реставратори зовсім недавно відновили його, із, зберігається він у нашому художньому музеї. А сам фонтан Самсон уже з іншим Андрієм Первозваним відновлений до 1500-річчя. А оригінали зберігаються, і Андрій Первозваний, і ця скульптура у художньому музеї. Ну, тоді ще це був міський музей. От. Ну і, звичайно, от дуже цікаве фото. Їх декілька. Це Петропавлівський собор. Барокко. Але він звернув увагу зовсім на інші деталі, на те, що ви бачите вікна в такому готичному стилі. Тобто він знав, що спочатку це був костел, а вже потім він був перетворений на православний храм. І от на такі
деталі, у нього досить багато на фотографіях таких моментів, де він звертає увагу. Те ж саме і на колону Магдебурзького права, де він найбільше акцентує увагу на написі на колоні, що ця колона збудована в 1802 році на честь підтвердження Магдебурзького права і так далі. Тобто написи ці, я думаю, так же і слугували для тих, коли ця колона реставрувалася. І про це писала свого часу мистецтвознавець Марія Абрамовна Кадомська, одна із авторів складання історичної довідки, реставратор Ірина Магомедовна Малакова, що відреставрована ця пам'ятка у нас. Але ж немає тут іще... Була капличка, яка тут на фотографії є, а у нас її вже там немає. Ну і такі художні моменти. Тут, звичайно, якість трошки гірша, але тут є і художня робота. Ви бачите, Андріївська церква передана в такому природному зображенні. І теж його, як і Чугаєвича, не лякали калюжі після дощу, а навпаки, могли створити от такий образ, художній, поетичний образ споруди Андріївської церкви. Ну і, звичайно, от наша знаменита брама Заборовського. Декілька знімків, в мене, на жаль, зараз під рукою немає багато. Це один із варіантів. Так виглядала ця брама в Георгіївському провулку на 1920 рік. Ви бачите, що вона вже і осіла в ґрунт, і відкрила. І були окремі частини цієї брами, фотографії, присвячені Рафаїлу Заборовському. Він зображував чи знімав на своїх світлинах є не лише храми або якісь пам'ятки давні архітектури, а і невеликі ампірні особнячки Печерська, Липок, з тим, щоб зберегти цю пам'ять. І це йшло в тому ж самому от збереження колективної пам'яті або повернення урбаністичної пам'яті, це було на той час, 19-20 рік, характерно для мистецько-художніх от кіл Києва, тому що в цей час це Лютеранська 21, будинок пастора. На жаль, він не зберігся. Він збудований майже в той час, коли була зведена кірха в 50-ті роки. І от такі ампірні особняки ще залишалися і на Липках, і на Печерську, і на той час. Дуже часто цим зафіксували всю цю забудову представники різних, не лише фотографи, а й фотографи-аматори. Це, ми можемо сказати, неокласиків Павло Філіпович, у нас збережені його негативи на склі. Це і етнограф Клементій Квітка. Тобто Київ цього часу фотографувався, замальовувався дуже потужно. Десь до 29-го року. Ну, таке зображення виду на лавру, ну, досить несподіване. Ви такого, художня робота просто з зображеннями і дальніх печер дзвіниці, і на центральна дзвіниця, і такого ракурсу знята ця робота. От, ну, можемо сказати, що дійсно у Болотова ці роботи – це просто мистецтво. Ну і якщо, як слуговують вони по сьогодні, от у родині П'ядиків Халявка, Георгій П'ядик, я вам нагадаю, це такий український дослідник літератури української, який видав, точніше вже його нащадки видали, 10 топів енциклопедії «Українська поезія» середини 19-го, початку 20-го. І коли ще не були відкриті ці всі архіви, СБУ і так далі, саме в нього можна було знайти достовірну інформацію про того чи іншого письменника, репресованого. І у нього зберігаються негативи на склі, які передала Ніна Мілітовна безпоясна. І, можливо, це його негативи або ж Ніни, яка навчалася в індустріально-професійній художній школі, і вчителем у неї був Юхим Михайлів.
Єхим Михайлів – це досить визначна постать, і, скоріш всього, Болотов був з ним знайомий. Це художник, він був репресований в 30-ті роки. А свого часу він очолював повністю Всеукраїнський комітет охорони пам'яток і мистецтв, був директором художньої школи, музичного товариства імені Леонтовича, входив в знамениту ложу Нарбута «Дев'ятий стріл», тобто там, де зароджувалися всі ці ідеї збереження нашої урбаністичної пам'яті, колективної пам'яті. Я думаю, що Болотов з ними був знайомий особисто. Так, дуже коротко про цю особистість. Дякую вам за увагу.